новин на 34-му каналі. Головні події понеділка. В деталях від наших журналістів у студії Лейла Басова. Вітаю вас. Євробляхи в законі. В Україні хочуть легалізувати усі автомобілі на євро-номерах. У Дніпрі пограбували церкву. Тричі за ніч винесли молитовник, рясу та особисті речі священників. Мистецтво на стіні, гігантське морозиво та дівчина осінь. У Дніпрі триває фестиваль муралів. На Дніпропетровщину насувається сніговий циклон. Цієї ночі та у вівторок в області очікують ожеледь, мокрий сніг і сильний вітер. За прогнозами, протягом доби випаде до 10 сантиметрів снігу. Водіїв закликають утриматись від дальніх поїздок та не виїжджати на дорогу на літній гумі. Облавтодор, рятувальники і комунальні служби чергуватимуть цілодобово. Євробляхи в законі. В Україні хочуть легалізувати автомобілі на євро-номерах. Нині ж розмитнити можна лише машини не старші за 8 років зі стандартом екологічної чистоти Євро-5. Як нові правила вплинуть на український ринок та що думають про це водії? Людмила Литвиненко продовжить тему. Олександр свою 13-річну «Шкоду» пригнав з Литви за 3600 євро. Чоловік порахував, аби розмитнити машину за новими правилами, йому доведеться викласти ще близько 3,5 тисяч євро. Ну, это ненормально, они должны подешеветь, потому что полстраны уже работает в Европе, в Польше, и люди там покупают эти автомобили, и понимают, что заработав 2-3 зарплаты, он может уже себе позволить автомобиль. Украинец должен отработать, наверное, 3-4 года, чтобы позволить себе купить Ланос хотя бы, это должна еще вся семья откладывать эти деньги. Формула розрахунку акцизу, яку пропонують впровадити у Верховній Раді, виглядає так. Базову ставку, а для Олександра це 75 євро, бо авто на дизелі. Множимо на коефіцієнт двигуна. У нашому випадку – 1,9. І ще на вік машини, тобто 13 років. Понад 1800 євро – це лише акциз. Щоб отримати українську реєстрацію, треба додати ще 20% ПДВ, ввізне мито та збір до пенсійного фонду. Та є знижки – мінус 50% можна отримати у перші 90 днів після прийняття нововведення. Проте акція діє лише на акциз. Українські водії просять зробити цю процедуру дешевшою. Пропонують викреслити з формули акцизу вік автомобіля, аби сплачувати за розмитнення 40% від вартості машини, а не удвічі дорожче. Інакше такі машини просто невигідні, кажуть кермувальники. Зжигати не буду, ну не знаю, куди-то, що там, на металолом, там, на розборку, я не знаю, що сьогодні. Ні, в Литву, вона в мене в правовому полі, я її в Литву виганю і просто в Литві її на ринок поставлю і продам. От і все. Економісти додають, автомобіль давно втратив статус символу розкоші. Легалізація євроблях дозволить частіше купувати машини. Сегодня тот, кто купил легально в Украине автомобиль и хочет его поменять, должен заплатить довольно много денег за новый автомобиль, а за старый выручить практически ничего не может, потому что с евро-номерами они практически за бесценок идут. Этот рынок выровняется, то есть люди смогут позволить себе чаще менять автомобили на более новые, улучшится экология, безопасность движения и так далее. Нині розмитнити в Україні можна лише авто не старші 8 років з нормою екологічної чистоти Євро-5. За нові правила, що дозволяють розмитнити усі євробляхи, нардепи голосуватимуть завтра вже вдруге. Якщо закон підпише президент, набудуть сили і більш жорсткі штрафи. Тим, хто порушив режим транзиту, місяць прострочення обійдеться у 170 тисяч гривень. Людмила Литвиненко, Сергій Гончар. Деталі. Спростити правила розмитнення євроблях українські водії вимагатимуть вже завтра. Всеукраїнська мирна акція протесту пройде щонайменше у 3 містах області. Активісти планують частково перекрити рух транспорту у Кривому Розі, Павлограді, а також на Полтавському шосе у Лобойківці. У центрі Дніпра за ніч тричі пограбували церкву. Троє чоловіків вдерлись до центрального храму на честь ікони Божої Матері. Винесли молитовники, рясу, церковні цінності та особисті речі священнослужителів. Після повертали ще 2 рази. Викрадене одразу збували до ломбарду. Злочинців зафіксували камери відеоспостереження. Наразі поліція затримала 3 місцевих віком від 29 до 34 років. Їм повідомили про підозру.
В ході досудового слідства було вилучено записи з камер відеозапису, на яких видно, що зловмисники заходять до приміщення церкви та виходять з викраденим майном. Також майже все викрадене майно було вилучене у зловмисників, а також у місцях, де вони його збували. Один з них раніше засуджений за зберігання наркотиків. Одному з затриманих вибрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Ми бачили, посади були відкриті в управлінні єпархії. Ми зайшли внутрі з любопитства. Затем повернулися, взяли куртки, ну, звичайні куртки і сумку. Ну, украли. Посмажити яйце за допомогою звичайної лампи та знайти дірки у металопластикових вікнах – все це до снаги десятикласника. Учні 750 шкіл з усієї країни вивчають теорію енергозбереження онлайн. Тож, як приготувати обід без пічки, вже знає наша Анастасія Катаєва. Це третій сюжет циклу «Energy School». У повітрі, яким ми дихаємо, у 4 рази більше азоту, ніж кисню. Правда? Правильно, правда. Найскладніші питання про енергоефективність – від утеплення фасаду будинку до правильного розташування сонячних панелей. Усе це знають учні міжрегіональних класів курсу енергоефективності. Брейн-ринг у Дніпрі зібрав школярів з кількох областей. Марія приїхала з Енергодара. Я вважаю, що проєкт, в якому ми зараз участвуємо, приносить нашому окруженню і підростаючому нашому поколінню пользу. А от Іванна до Дніпра завітала з Вінниці. Про енергоефективність дізналася саме завдяки проєкту «Energy School». Курс вивчає лише кілька місяців, проте говорить вже багато, чого навчилася. І навіть вмовила батьків утеплити будинок ззовні. Утеплення стін. Воно є дуже енергоефективним, тому що теплоізоляція, вона допомагає зберігати тепло всередині, і це є набагато вигідніше. І вже менше можна буде, наприклад, на газ сплачувати як кожній сім'ї, так і в цілий будинок. Виховати енергоефективні звички у молоді – то не єдина мета проєкту. Курс допоможе отримати кваліфікованих спеціалістів, говорить кандидат технічних наук Олена Шаліманова. Ми вже хочемо підготувати навіть таких фахівців в такій важливій галузі, як енергетика, для того, щоб вони могли впроваджувати вже енергоефективні заходи не просто на побутовому рівні, там, в школі, в сім'ї, а й навіть в масштабі там, міста, району і держави в цілому. Для цього школярі вивчають не лише теорію, є й багато практичних занять. Як от сканування будинку із тепловізором. Це допоможе знайти, куди тікає тепло. Можна буквально за одну хвилину обійти всі вікна і чітко сказати, оце вікно погано встановлене. Окрім цього, ставлять і різноманітні експерименти. Наприклад, смажуть яєчню за допомогою звичайної лампи. Лампа, у нас є моделі сонця. От кришка є сонячної панелі, від неї, якби, отражаются солнечные лучи, что увеличивает температуру подогрева яйца. Также это можно сделать и на даче, в любое, на время поджарить себе ту же самую яичницу или сварить себе кофе. Про все це розповідають і на звичайних уроках у школі, проте не так ґрунтовно, впевнена Ніна Сесь. Вона більше як 20 років викладає фізику школярам. Этот проект им позволяет, во-первых, узнать много нового об энергосбережении. А тут еще очень важно, что они начинают разбираться, как научиться экономить свои средства, как пользоваться ресурсами экономно, как экономить холодную воду, горячую воду, электроэнергию. Торік Верховна Рада прийняла закон про енергетичну ефективність будівель. Тож, поки наша країна робить перші кроки на шляху до заощадження енергії, учні вже 6 років навчаються за проєктом «Енергоефективні школи». І курс постійно оновлюється. В рамках проєкту ми створили 20 міжрегіональних класів, в яких об'єднали дітей із різних міст для навчання енергоефективності. В інтерактивній формі ми навчаємо дітей таким засадам і енергоефективним технологіям, які вони можуть використовувати в житті. Проєкт «Енергоефективні школи» розроблений для учнів 8-11 класів. Він об'єднав майже 750 навчальних закладів з усієї країни. Курс безкоштовний, пройти його можна онлайн. Сайт програми energyschool.org.ua. Анастасія Катаєва, Євгеній Олінський. Деталі.
Великий спорт у селі на Дніпропетровщині відкрили комплекс європейського рівня. На 1500 квадратних метрів два футбольних поля, майданчики для баскетболу та волейболу, бігові доріжки та воркаут-зона. Усе бачила Оксана Марченко. Вихідний день, а у Юр'ївці біля школи людно. Тут з хвилини на хвилину відкриють новенький спорткомплекс. Хто з прапорами у руках, хто з кубками, хто пішки, а хто верхи на гіробордах. Місцеві кажуть, такого ще й не було. Серце чуть не вискочило, дивіться, я з тонометром тут. Поняли? Ото я від радості взяла його, щоб міряти давління. І ось найочікуваніший момент. На футбольному полі розігрують перший м'яч. Чотирикласник Назар і президент Федерації футболу України. Давай, ти мені, я тобі. Уже потім школяр нам зізнався, дуже хвилювався та обрали його для такої місії не випадково. Я в футболі центральний. Я должен защитникам допомагати, потім допомагати забирати м'яч у нападаючих. У мене це виходить. Загалом для занять спортом у Юр'ївці облаштували 1500 квадратних метрів. І найбільше місця відвели футболу. Тут тобі і велике поле, і майданчик для міні-гри. Это искусственное современное покрытие, которое дает возможность на любую нагрузку выдерживать и в любое время года давать возможность нашим детям заниматься спортом. Как президент Федерации футбола жду, что именно с Юрьевки мы получим будущих игроков сборной Украины. Також побудували окремі майданчики для баскетболу та волейболу. 4 бігові доріжки, місце для стрибків у довжину. А ще облаштували зону воркауту. 100 кілометрів від Дніпра сьогодні в селі фактично відкрити надсучасний європейський стадіон. Будували спорткомплекс близько року. І все обласним коштом. В рамках программы президента Украины Петра Порошенко мы продолжаем создавать новое спортивно-образовательное пространство в школах, ПГТ и районах. Более 20 таких спортивных объектов мы строим сейчас по всей Днепропетровской области. Мешканці об'єднаної громади кажуть, тепер охочих займатися спортом побільшає. І не лише серед дітей. Я бачила ввечері, приходять люди і у віці вже поважному, і займаються їм дуже. Тренажери ж не тільки для спорту, тренажери для оздоровлення. А це вже Олександрівка. Сьогодні тут теж відкривають футбольне поле. Хай і не таке велике, та завзяття у дітлахів не менше. Удар! Гол! Перший гол на цьому матчі. Новим полем, мабуть, найбільше тішаться батьки. Кажуть, нині дітвора залюбиться у спорт. Ми дуже раді, що дітки наші нарешті будуть гратися на такому чудовому новому полі. У нас сьогодні дуже багато талановитих дітей, яким це потрібно, тому що спорт – це життя. Оксана Марченко, Антон Філіп. Деталі. Він жив у цілковитій тиші всі 4 роки. Маленькому Сашкові з Донеччини діагностували середній ступінь глухоти від народження. З таким недугом навчитись говорити неможливо, але шанс почути перші звуки у дитини все ж таки є. Чотирирічний Сашко залюбки бавиться іграшками. Він спокійно грається і не знає, яких випробувань пережив від народження. Були безкінечні обстріли. Перекриті траси, в обстріляному автобусі, який їхав в январі місяці без окон. Тобто ми єлі доїхали. Сім'я Дригіних – переселенці з Мар'їнського району. Батько Ганни, який залишився доглядати будинок, помер від серцевої недостатності. Хворобу спричинили постійні стреси. Тоді ж жінка почала помічати – син не розуміє її. Він намагається хоча б показати це все жестами. У хлопчика глухота середнього ступеня. Він майже не розмовляє. Тяжка патологія з'явилася внаслідок складних пологів. Слуховий протез допоможе Сашкові чітко розрізняти звуки. Тільки так він зможе навчитися говорити. Не плач, попередньо, не плач. Ці апарати коштують десятків тисяч гривень. Саме такі потрібні Сашкові. Але їхня вартість для переселенців захмарна. Почали шукати поводи рішення цієї проблеми. Знайшли тільки в фонді Рената Ахметова. Тобто, огромне спасибо, тому що єдиний чоловік, який в нашій країні відзвався на наш крик допомоги. Після необхідних налаштувань хлопчик починає чути. Саша зможе слухати і тихий шепот, і шелест вітру, і звук
воды. Фонд Ахметова делает большое дело. Спасибо большое этому фонду. Если бы большая часть как бы детей не получила эти аппараты, которые фонд спонсируют, то дети бы не развивались и были бы неполноценны для общества. З початку бойових дій фонд Ріната Ахметова допомагає мирним жителям Донбасу. Адресну допомогу на лікування та на проведення операцій отримали майже 6 тисяч дітей. Дуже благодарна Рінату Леонідовичу, тому що тільки на нього надія була. Додому батьки Сашка повертаються щасливими. Така підтримка неначе надала ковток свіжого повітря. Знають, попереду ще багато роботи, та найважче вже в минулому. Будемо займатися дитином, звертатися до логопедів. Дуже сподіваємося, що все наладиться. Наталія Луба, Оксана Корчма, Олексій Куделя. Деталі. Медкартка у браслеті. У Дніпрі розробляють сайт, де люди з діабетом можуть розміщувати дані про свою хворобу. На персональній сторінці – дата народження, контакти близьких родичів, тип діабету, наявність алергій та останні показники рівня цукру в крові. Далі ця інформація заноситься у QR-код на браслеті. Розробники програми впевнені, така технологія допоможе в екстрених ситуаціях, якщо хворий раптом знепритомнів. Считати дані з коду можна завдяки смартфону. Зараз система тестуют. Пациенты сами подписывают договор, то есть они готовы, они идут, это их какой-то оправданный риск, но то, что если они вдруг потеряют браслет, достаточно сложно потерять браслет, ну, подобран размер так, что с руки даже 10-летнего ребенка он сам по себе не снимается. В Украине у нас 1 300 000 больных диабетом, громаднейшая цифра людей, которым необходимо каждый день заместительная терапия. Нам очень необходимо сегодня консолидировать усилия совместно и с кафедрами медицинской академии. Яскраві фарби замість сірих стін. У Дніпрі триває фестиваль муралів 2018. Один із малюнків вже завершили. Це заробітчанин, що дивиться на Ейфелеву вежу. Також місто прикрасить 10-поверхове морозиво та дівчина-осінь в українському вбранні. Більше у наступному сюжеті. Людмила показує, як виглядатиме мурал на Слобожанському проспекті. Тут має бути морозиво, заввишки з 10-поверхівку. Працюють над малюнком вже кілька днів. Завершити планують за тиждень, якщо дозволить погода. Морозиво буде на вигляд смачне. Воно буде з джемом червоненьким. А фон, як ви спостерігаєте, він такого світло-бірюзового відтінку. Хочеться зробити трішку зиму не такою холодною. Допомагає Людмилі її чоловік Максим. Подружжя на фестиваль приїхало із Рівного. Я допомагаю організувати роботу, щоб дівчатам було тепло, не холодно, щоб у всіх була страховка. Ми допомагаємо, ну, парні, да, носити тяжкі краски, замішувати. Мурал на Старокозацькій нині теж в процесі. Дівчина осінь – частина серії про пори року. На наступному нашому фестивалі, який буде у наступному році, ми плануємо створити продовження даної тематики. Тобто от портрети українок у такому тематичному зображенні пір року. Мурал на набережній Перемоги, з якого і розпочали фестиваль, готовий. Він зображує заробітчанина, що дивиться на Ейфелеву вежу. Чоловік заробив гроші, побачив світ, але повертається в Україну. Однак через мурал у соцмережі здійнялися суперечки. Мовляв, це прихована реклама торгової мережі. Та організатори фестивалю пояснюють, таким чином залучали інвесторів. Я не вважаю, що це прихована реклама. Закон України, а саме стаття про спонсорство, передбачає можливість використання найменування або зареєстрованих логотипів торгових марок спонсора у концепції того саме заходу, який спонсорується спонсором. Розробляли художники, було зроблено около 40 ескізів по даній тематиці. Ну, був вибраний один із концепцій, от этот. Задача стояла какова? Сделать так, чтобы понравилось людям, непосредственно жителям города, и непосредственно людям, которые занимались инвестиционными вопросами по данному муралу.
Усього у Дніпрі вже до кінця місяця з'являться 6 муралів. 5 на багатоповерхівках і 1 із казковими героями на паркані дитячого будинку. Юлія Шевченко, Антон Філіп. Деталі. Подорослішали, змінились та не перестали жартувати. Кавун тепер не просто студентський чемпіонат, а всеукраїнська ліга. Та й грають на великій сцені. У журі зірки українського шоу-бізу. Як стартував сезон оновленого Кавуна – дивіться далі. Ми починаємо КВН. Для чого? Для чого? Мабуть, немає таких, хто б жодного разу не бачив КВК. Того самого з незмінним ведучим Олександром Масляковим. І так? Ми починаємо КВН. А це вже наша дніпровська інтерпретація відомої гри. Знаєш, що не закона? Коп з героїном, коп-коп з героїном, коп з героїном. Кавун – це студентська гра веселих та кмітливих у Дніпрі. Її у нашому місті проводять уже понад 20 років. Кажуть, що у 91-му році от відбулася така перша міжвузівська гра. А у 97-му році з'явився перший такий логотипчик – Кавунчик. І чемпіонат отримав назву Кавун. Тобто ми вважаємо 97-й рік – рік заснування цього проєкту. З того часу на сцені Кавуна виступили більше як 5 тисяч студентів. То була така собі кузня гумористичних кадрів. Ігор Ласточкін, Володимир Борисов, Юрій Ткач, Олександр Пикалов. Тепер зірки шоу-бізнесу. Це нині вони знаменитості. А починали звідси, зі сцени в транспортному університеті. То був головний майданчик Кавуна. До цього року вперше гумор-шоу влаштували у театрі драми та комедії. Змінили і назву. Ні, Кавун – то вже бренд. Просто тепер це не студентський чемпіонат, а ліга. Добрий вечір, дорогі друзі! Я привітаю вас на лігі Кавун! Перезавантаження Кавуна торкнулося і суддів. У складі осіннього кубку з'явилась четвірка відомих та популярних. Серед них Павло Костіцин, ведучий українських телешоу. Каже, від нього учасникам ліги пом'якшень не буде. Не часто мене приглашають в журі якихось конкурсів, мероприятий і проєктів. Відьмо, бояться, тому що я звичайно об'єктивно сужу. Судити дніпровських студентів взявся і В'ячеслав Узілков. Інтернаціональний чемпіон, боксер-професіонал. Жартує, найбільше не любить зі сцени кипкувань. Про себе та колег. Боксера можна обізити, але можна не успіти звинитися. Але, якщо чесно, це дуже круто, коли ми можемо посміятися над собою і над нашими якимось проблемами. В оновленому журі також будуть гуморист Володимир Мартинець та Ігор Воєвудський, учасник гурту «Авіатор». Дуже сподіваюся, сьогодні буде цікавий і, найголовніше, добрий юмор. І поменше політики в юморі. Із зірковим журі оновленою назвою та на великій сцені. Ось так стартував осінній кубок Ліги Кавун. Організатори впевнені, це лише початок перевтілення. Далі буде. Оксана Марченко, Антон Філіп. Деталі. Підкорили Іспанію. Фільм «Донбас» отримав головну нагороду кінофестивалю у Севільї. Першість виборов серед 18 інших картин. Журі конкурсу кажуть, у стрічці Сергія Лозниці показана війна, як вона є. Нагадаємо, частину сцен Донбасу відзняли на Дніпропетровщині у Кривому Розі. У травні фільм отримав нагороду в Каннах за найкращу режисуру. А вже за 2 місяці стане відомо, чи номінують «Донбас» на «Оскар» як найкращий фільм іноземною мовою. І на цьому в нас все. Більше новин на сайті 34.ua. Залишайтесь деталями. До зустрічі в ефірі.